У Чернігові молодим мамам видають пакунок малюка. Отримати його мають право усі мами, у тому числі негромадяни України, які перебувають на території держави на законних підставах, які народили дитину. Ініціатива «Пакунок малюка» виходить із постанови Кабінету міністрів, яка вийшла у червні цього року, відповідно до якого ми сьогодні привезли. Це пілотний проєкт щодо надання одноразової допомоги у вигляді «Пакунок малюка» жінкам, які народили дітей. У пакунку – матрацик, рушник, дитячий одяг, підгузки, загалом 25 найменувань. Тетяна Симонова, яка народила вже третю дитину, каже, що така допомога дуже потрібна молодим мамам. Це дуже допомагає. Я підтримую нашу державу в тому, що ведеться така активна соціальна підтримка мам. Все, що отримали ми, дуже потрібне із дитинкою. Тому я дуже рада, що ми рухаємося в потрібному напрямку. До вручення пакунків малюка долучились, зокрема, представники міського центру соціальних служб для сім'ї дітей та молоді. Через затримку із доставкою пакунків поки що вручають їх мамам соціальні працівники. Безумовно, що 99% цих пакунків будуть передаватися в пологу будинку, і так воно повинно бути. Дитинка народилася, і мама вже знає, що немає проблем, є в що одягнути дитинку, чим помити, обтерти. І фактично це перші речі, особисті речі громадянина нашого міста. У вересні в Чернігові пакунки малюка отримують близько 500 матерів.